Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Дорогі в Христі, дорога сестра Севастьяна, дорогі наші капеляни медичні, а також усі наші медики та всі присутні, наша молодь. Сьогодні приємно, що ми робимо таке паломництво вже 10-й раз, ювілейний для медиків. Розпочався він у Галичі, у храмі Пантелеймона. І бачимо, що Господь благословив цю нашу молитву, бо ми завжди на неї стараємося прибути. З рідних куточків нашої батьківщини України. І сьогодні нас також таки багато, велелюдно, прославляючи Всевишнього Господа, ми молимося за вас, наші дорогі медики. Молимося сьогодні за батьківщину Україну. Молимося за наше воїнство, щоб Божа рука ними керувала, щоб якнайскоріше вони принесли мир для батьківщини України. Я пам'ятаю, коли ми посвячували в цьому році клініку Святого Луки в Івано-Франківську. Її звершував блаженніший Святослав. І він звернувся до вас, медиків, приблизно в тому розумінні, що не тільки людей лікувати професійно, але потрібно їх ще лікувати і душевно. Це оздоровлення поєднано разом, щоб людина змагалася. І ваш фах, ваша праця дає дуже добрі плоди допомоги для тієї людини. Хотілося, щоб це в нас таки було. Бо ми готуємося до тої хвилі, що прийдеться лікувати ще довгі роки рани війни. І оця війна ще дуже багато буде, відгуки цієї війни будуть дуже багато у наших лікарнях, у ваших кабінетах, у наших сім'ях, домах, на наших парохіях. І тому ми мали б вже сьогодні виробляти цю нашу позицію, наше життя, наше співжиття, нашу співпрацю на цей завтрашній день для добра батьківщини України. І тому завжди, де ми дивимося, ви, медики, є перші. Наш Ісус Христос, Господь, пам'ятаємо, коли збирав людей, багатьох уздоровляв. Я думаю, що він робив якась цю спільну вашу працю, а потім ще лікував їх і на душі. Дякувати Богу, що вже на державному рівні є прийнято про медичних капеланів, священнослужителів, які будуть поруч з вами, які будуть підтримувати не тільки хворих, але також і вас, щоб ми всі разом могли бути ближче Всевишнім Господом. Ваша праця нехай буде не працею, а нехай це буде служіння. Служіння ближньому. Як того говорить наш Господь Ісус Христос. І сьогоднішнє Євангеліє, ніхто його не підбирав до нашої прощі, воно є приписано на сьогоднішній день, але як це влучно і гарно в Євангелії. Сонечко сходить на добрих і злих.
каже Господь, що добро творить також і погане тим, хто їм творить добро. Але ви маєте бути інші. Ви маєте чинити добро, від кого не чекаєте. Нехай воно буде, це добро, безцінне. Нехай ваше служіння до ближнього буде направду відкрите. Тому ми сьогодні молимося до вас, щоб ви такі були. Щоб ви були для нас всіх взірцем. Взірцем і вашого професійного служіння, але також взірцем і духовного служіння. Ви знаєте, коли ми побачимо людину-медика, яка ще молиться, приймає святе причастя, приходить родина, ви знаєте, ми всі стаємо якось ближче. Ото також до цього вас усіх закликаю. Закликаю до того, щоб ми прийшли всі до Бога близько. Всі українці, так як були наші батьки і діди, бо тільки коло Господа світло, тільки з Богом ми бачимо світло майбутнього для нас, для батьківщини України, для наших дітей, онуків і правнуків, для майбутнього нашої батьківщини. Тому, дорогі в Христі, кріпімося в цей важкий час війни в Україні. Будьмо близько одні одних, допомагаємо одні одних, підтримуємо, щоб ця наша праця і наші вчинки були милі Господеві. Ми вам щиро дякуємо за ваше служіння, за те все, що ви робите сьогодні, і знаємо, що на майбутнє ви будете ще багато, більше і більше творити цього добра. Нехай вам всемилостивий Господь благословляє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу.